Єва – мешканка Кропивницького. Дівчина кожного дня користується громадським транспортом. Нам розповіла, що прикрі ситуації за участю пасажирів трапляються доволі часто. Неодноразово спостерігала, що водії швидко реагують на неадекватну поведінку деяких пасажирів та заступаються за людей, яких перевозять. Зайшли дітки, можливо, сьомий клас і менше, перший клас, можливо, навіть дошкільнята. І сьомий клас не хотів поступатися місцем маленьким було важко. І я просто попросила, нормально, абсолютно адекватно, аби хлопець поступився. Він без проблем встав, сказав, вибачте, встав і поступився місцем. І якийсь чоловік, який сидів позаду, почав нецензурною лексикою мене, можна сказати, виражатися до мене, так? І сказав, що викине мене зараз з маршрутного таксі. Ми вирішили дізнатися у кропивничан, чи стикалися вони з некоректною поведінкою з боку пасажирів чи водіїв. Ні, не було, я не часто користуюся. Я б сказала, вроді нормально, уступають місце. Ні, все добре, дякую. Я рідко їжу, так що не сталкувалась. Завжди уступають місце, все добре. Пан Ігор 11 років працює на 44-му маршруті і за цей час встиг побачити доволі багато. Каже, що цю роботу має хтось робити. Основна маса людей задоволена обслуговуванням, але все ж таки є виключення. Сама політика нашого підприємства така, що десь може треба і промовчати, десь може треба уступити, але трудимося. В основному ми стараємося, звісно, таку людину висадити, і я должен подякувати тим пасажирам, які адекватні, нормальні, які завжди підтримують водії. Не на камеру кондуктори говорять, що люди бувають різні – злі, невдоволені, хамовиті, заморені. Але важливо завжди залишатися позитивними та намагатися пом'якшити ситуацію там, де це можливо. Є навіть ті, хто розряджають атмосферу жартами. Наразі в Кропивницькому працює 32 тролейбуси, 30 автобусів і близько 170 одиниць приватного транспорту. Загалом 8 тролейбусних маршрутів, 11 маршрутів під керівництвом КП «Електротранс» і 15 маршрутів, які обслуговують приватні перевізники. За справність транспорту відповідає кожен перевізник. Керівник управління транспорту та зв'язку Кропивницької міської ради розповів, як водії справляються з проблемами. У кожному транспортному засобі є так звана тривожна кнопка. Або ж водій, або кондуктор каже водію, нажми тривожну кнопку. Відразу всі основні показники базові, там водію навіть нічого не потрібно говорити. Вони зведені на пульт охорони поліції. З приватними перевізниками там вже складніша ситуація, тому вони можуть розраховувати тільки на себе. Психологиня зазначає, що люди починають хамити або агресивно обурюватися, щоб виплеснути свої емоції, і ніколи не знаєш, хто саме потрапить під гарячу руку. Коли люди кричать, ображають, лучше вести себе повністю противоположно. Говорити спокійним голосом, використовувати висказування і виражати своє недовольство по поводу ситуації, а не чоловіка. Якщо це вже люди бачать, що це вже виходить за рамки нормальної поведінки, то треба, звісно, звертатися до поліції, яка завжди допоможе. Управління транспорту та зв'язку на місяць отримує до 15 скарг. Але фахівці запевняють, ситуація більш-менш стабільна. Більшість з них такі, що просто люди на емоціях. Розбираємося і беремо пояснення і у кондуктора, і у водія. Якщо виникають певні проблеми або непорозуміння, водії та пасажири намагаються спокійно вирішити їх та в першу чергу залишатися людьми.